Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Букшая відкрили ретроспективну виставку народного художника України Василя Свалявчука. Приурочена експозиція «Рідний край» до 65-річного ювілею майстра. У залах музею автор презентував живописні картини, над якими працював впродовж кількох десятків років. Перевага в темах мистецької творчості усього життя митця – різні куточки Закарпаття. Наша область, переконаний Василь Свалявчик, прекрасна у будь-яку пору року. Мистецтво всупереч весняному снігу, вітру та дощу. Саме так можна охарактеризувати творчість Василя Свалявчика. Він впродовж кількох десятків років невтомно бере участь у художніх пленерах. Майстерні автора понад сотні живописних зображень закарпатських гір, лісів та сільських пейзажів, які сьогодні експонують в художньому музеї. Автор каже, Закарпаття малювати завжди дуже зворушує і надихає. Я люблю писати все. І весну, і літо, осінь, і копіці, і хижі, і гори, і потоки, і все, тому що то, що є в моєму краї, то моє. І все треба любити. У нас тепер із сином виставка вже другий рік проходить, виставка по Словаччині, «Рідний край» називається, так ми назвали цю виставку, у 10 городах. Кожниця, Братислава, Спіска, Нововес, Гумен, всі городи, тепер вона знаходиться в Ранному на Топлю. Роботи, які зроблені у нас на Закарпатті, лише закарпатські роботи, пейзаж, натюрморт і портрет наших верховинок, гуцулок, щоб показати словакам наш край, наше мистецтво. Творча людина, коли вона щось робить, то вона хоче щось показати. Музикант хоче зіграти, художник, письменник хоче десь виступити перед людьми, написати книжку, читати все. А художник бере і виставляє те, що він за якийсь свій період і зробив. Я не можу судити, хто буде судити зритель, хто прийде на всю виставку, колеги, знайомі. Кожен, хто прийде на виставку, той буде судити про мою творчість. Із року в рік і так впродовж більш як 20 років Василь Сенько вчиться мистецтву у Василя Свалявчика. Каже, завжди звик прислухатися до свого товариша по пензлю. Я самодіяльний художник, від нього дуже багато почерпнув. Майже 20 років ми разом малюємо. Зустрілися ми десь в 90-х роках. Я почув, що у Пилипці знаходиться він, Василь Петрович. Я приїхав у Пилипець і кажу, чи можна з вами малювати. Та в чому справа? Я кинув школу. 53 роки вийшов на пенсію, і в мене був такий вільний час для того, що я хотів все життя, мріяв. І він мене прийняв, думає, помалює пару днів, а потім надоїсь. Але я так увійшов у ту справу, бо це моє життя. Так мені здавалося, та і так є, бо я вже не кидаю пензлика відтоді і малюю. Я й до того малював, але був на обласній виставці серед учителів, але того було замало настільки, що я, коли він відкрив мені, як треба робити технологію саму тої роботи, натхнення, деколи брав пензлика, каже, от так зробіть. От так зробіть, і це мені передалося, і я дуже радий, що я знайшов себе в мистецтві. Ціную дружбу з Василем Свалявчиком і колега по пензлю Іван Бровді. З посмішкою згадує чимало моментів, які робили спільні пленери особливими. Нам приходилося бути в різних ситуаціях. Малювати на пленері набагато важче, ніж в майстерні вдома. Тому що на пленері гори люблять добрих, чесних і сміливих людей, до яких Василь відноситься. Бували такі випадки, я пам'ятаю, може і ти, Васю, спомниш, як рвало друття, і ми без світла били в хатинках.
Як засипало сніга до пояса, нас кіньми витягували на трасу, ось ми думи могли поїхати. Як громи били не над нами, а под нами, якісь ми були високо в горах. Всяке було. Но скажу вам таку річ. Слово «свалявче» – це пароль в Карпатах. Якщо ви поїдете в Карпати і скажете «свалявче», вас і нагодують, і спати вложать, і все буде в порядку. Це порядний чоловік. Василів, з тобою можете в розвідку, повірте мені. Я вітаю тебе. На рахунку майже незліченна кількість спільних пленерів та художніх виставок, організованих заходів для популяризації Закарпаття, згадує Василь Шундра, голова спілки художників «Карпатські кольори» з Міжгірщини. Саме цей край найбільше полюбляє зображувати на власних полотнах Василь Свалявчик. Тому художника звик бачити часто. Василя Свалявчика у цьому куточку Закарпаття добре знають. Василь Петрович взяв активну участь і як натхненник, і порадник, як створити організацію. І ми дуже плодотворно працюємо, організовуємо багато пленерів, на яких Василь Петрович бере участь, не пропускаючи жодного. Приємно бути на такій виставці, тому що багато робіт, які народжувалися на моїх очах, але бачити їх в такій кількості і зразу, доводиться вперше. Ну, навіть у Свалявчиковій великій майстерні вони не так зразу поміщалися для такої широкої експозиції. Я думаю, що такі твори і будуть мати велику шану, і вже мають, тому що вони є у багатьох колекціях, і в багатьох приватних колекціях. Тому що я знаю, якщо Василь Петрович приїжджає на Міжгірщину, вже перечувають частні колекціонери, приватні колекціонери і з Закарпаття, і за мер Закарпаття, і приїжджають, і з задоволенням купляють, що йому допомагає і в творчості, і в житті. Василь Петрович – прекрасна людина. Вся Міжгірщина, такого села нема, де в нього нема друзів. Спілкується веселий і знає різні історії, різні традиції, давні традиції народні, і що видно в його творах. Окрім власних художніх здобутків, Василь Свалявчик виховав у мистецтві двох чудових дітей. Дочку Вікторію, яка стала музиканткою, та сина Петра, викладача Закарпатського художнього інституту, який працює у різних жанрах. Діти за турботливе виховання батькові вдячні. Мій батько, по-перше, це людина з великої літери для мене, і я так відчуваю по оточенню, яке відзивається про нього, це дійсно поважна людина в нашому суспільстві. Він є, по-перше, дуже добрий, дуже обаятельний і дуже харизматичний. Цю харизматику він передає, звичайно, на полотна. В нього нема ні одного полотна, яке би не дихало, яке би не відтворювало якийсь емоційний певний стан природи, який він передає через свій пензель. Тобто, це людина дійсно для мене це еталон працьовитості, еталон мистецької вершини якоїсь. І взагалі це мій батько, якого я дуже-дуже поважаю і люблю. Я з самого дитинства була націлена на музичне мистецтво, тому що коли я почала вчитися, це було страшно елітна професія. Це була пані вчителька, яка прийшла в теплий гарний клас, де позаймалася з дітьми. Що може бути прекрасніше, ніж працювати з дітьми? І, на жаль, просто зараз воно трошечки так стерлося, ця поважність, ця елітність професії. Але ми несемо дітям найкращі традиції, виховання. Тобто наші діти завжди інакші, ті, що займаються мистецтвом, неважливо яким, чи хореографічним, чи музичним, чи художнім. Тобто це інші діти, ніж ті, що виросли на вулиці. І завжди я була тільки націлена на музичне мистецтво, і я рада, що я себе тут знайшла. Тим більше в диригуванні, і я маю шикарні два колективи, з яким працюю: Закарпатська обласна філармонія та також симфонічний оркестр Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Звітна виставка «Рідний край» Василя Свалявчика – це змога показати те, над чим автор невпинно та натхненно працює.
Святкування 65-річчя художник розділив з рідними, колегами та друзями –